Ще у вересні у Великій Добрині розпочали збір червоного перцю. Цього року врожай вдався на славу. Пані Ольга досі плете вінки із перчиків. На крючок? Так, це я. І повісити. Частину перцю кладе у ось такі сітки, розвішує їх на ганку. Як тільки перець підсихає, на два тижні кладе його у спеціальну кімнату з обігрівом. Шкір нанизати, а потім закласти туди. У мене, не кажу, невелике місто, але скоро за дві неділі вона просушиться вже. Тут перець сушиться. Згодом жінка несе свій врожай до сусіда пана Олександра. У нього є спеціальне обладнання, з допомогою якого перетворює перець на мелену паприку. Звертаються до чоловіка люди з усього села. Это три человека, около 300 кілограм. Вчора цілий день молив. Мелена паприка годує усе село і не тільки. Її продають по всій Україні. Цьогорічна ціна – 150 гривень за кілограм. Велику Добринь ще називають селом із перчинкою, бо ж це єдине місце в Україні, де вирощують та виготовляють спецію у таких масштабах. Вирощувати молоти перець – традиція тут давня. Наверно, із Турції привезли такий. Тому що Венгрію із Турції попала перець. Самі ж добринці з'їдають 5 кілограмів паприки у рік. Цю приправу додають чи не в кожну страву, бо ж це не тільки смачно, а й корисно.